Партнер проекту мужній бренд «Козацька Рада» представляє. Танцює вся Україна. Адже танці – це частина козацького характеру. Ukraine Dancing на KISS FM. Година вітчизняної клубної музики в жанрах EDM. Партнер проекту – мужній бренд «Козацька Рада». Український характер. Позиція 35. Позиція 34. Спив настільки одна мить, до ранку час немов пісок. І навіть коли все навколо спить, дихай мене із подушок. Не засинай, лиши слова тим, хто середини пустий. Для себе я тебе сховав. Brain Dancing. Позиція 33. Позиція 32.
Позиція 31. Позиція 30. Ukraine Dancing триває, і наступною звучатиме пісня «Поруч» від гурту «Казка» та Алексеєва. Звісно, у реміксі від діджеїв «Фрукер» та «Сергіо Кіс». Трек з'явився на світ лише в листопаді минулого року, але встиг потрапити до чарту Ukraine Dancing та ще й на таке почесне місце. Позиція 29. Поруч під сонцем, поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем. Позиція 28. Завтра прийде до кімнати твої друзі, небагато вип'єте холодна олена. Хтось принесе білі айсти, скаже хтось, життя прекрасне. Так, життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'єти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж принітиме кришталь. Та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Позиція 27. Я сподіваюся, що ви чули про гурт Go Away, переможців національного відбору на Євробачення 2020. Переможцями вони так і залишаються, адже Євробачення скасували через пандемію. І ось ще один їх трек під назвою «Рано-раненько» у звучанні від проекту «Two Space». Ейфорія
від проекту «Ліпіч». Позиція 26. Я знову залітаю, мов торнадо на цей біт. Я хіт, я непідйомний римо моноліт. Дім ношу на нулі, як хвилі на балі. Як виліт, як політ, я лечу, це мій політ. На плівку записали голос поколінь. Я тінь, я твіактивний клік, я відео, я кліп. Я з півночі, я літ, я заборонний плід. Я провідник, як дріт, йоу. Тож дай мені майки, дай мені майки, дай мені майки, я дам тобі драйв на бітаксі. Зими, літа, місцями мокрі майки прилипали, щоб ціла хитала на танцполі. Не шукай мене на сцені. Ukraine Dancing. Позиція 25. Не кажи, не кажи, відчуваю без слів, наші забуть нам, як щоразу слав. Не біжи, не біжи, давай знову без слів. Тільки ти і я, наші неприступними, підступними, вулицями людними, блудними, втечимо. Хай станемо наступними сходами, залишилось у пам'яті нотами все одно. Dance Radio Station. Бо все це стили, коп, стикаєм, згораєм, злітаєм, кружаємо. Знову і знову втрачаєм, шукаєм, бажаєм, кохаємо. До кращих україномовних денс-треків 2020 року за версією порталу Ukraine Dancing. Позиція 24. Дивись в мої очі, бачиш, як місто палає. Все було, як ти хочеш, але те, чого хочеш, немає. Подивись в мої очі, кожен з нас досі самотній. By Lipich. Позиція 23. Ти мене обманула, подарувала надію. То була твоя гра, а для мене то мрія. Несподівана дія, незакінчена драма. Я був закрот до того, щоб сказати кохана. Я обійму тебе, як в останній раз. Я хочу зупинити час. Я закохався в твої очі назавжди. Як тепер без тебе жити, скажи. Пробач мене, що не зумів нас берегти. Я закохався в твої очі, а ти, а ти. Позиція 22. Так, думки заплелися там, де
забули усе, що минуло. Позиція 21. Говорила мати, не ходи гуляти, витікала з хати, як поляжеш спати. Ой, говорила мила, буде були ури, а на тому полі коїло. Позиція 20. Kiss FM. Кращих україномовних танцювальних треків обрані слухачами, редакцією порталу Ukraine Dancing та музичними експертами. Партнер проекту мужній бренд Козацька Рада представляє. Танцює вся Україна. Адже танці це частина козацького характеру. Ukraine Dancing на Kiss FM. Година вітчизняної клубної музики в жанрах EDM. Партнер проекту – мужній бренд «Козацька Рада». Український характер. Позиція 19. Позиція 18. Produced in Ukraine. З нових ідей цілить людей поміж грудей. По війні йде з нових ідей цілить людей поміж грудей.
є, ей-ей, на екрані є пульс. Отже вперед, отже знову живу. Ей-ей, не бачачи страх, любов на метанах, біля фагах. Ей-ей, з підпалки чи рук, зникти своїх і перевернути губ. Ей-ей, обирати свій стан, історія тепер не дитячий диктан. Ей-ей, що нема перешкод, зламати минуле. Позиція 17. Позиція 16. Кращі треки 2020 року. Топ 100. Позиція 19. Ти є моя любов, життя моє без тебе наче реаліті шоу. Hello, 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 hello. Увага, серед тисячі будов, як іде тебе шукати, відгукнись мені, ау. Hello, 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 hello. Слухай та завантажуй записи програм у розділі «Подкасти» на сайті kissfm.ua. Лише раз на десяток років Захар пише лірику і пісня «П'яними» саме той випадок. Артист розповідає, що присвятив її для своєї коханої, з якою проживає вже дуже багато років і радіє, що знайшов саме її. Звісно, якби не такий прекрасний ремікс, ймовірно, вона б не потрапила до чарту ТОП-100. Тому подякуємо також і ремікс-мейкеру Денні Мей. А вам рекомендую лишатися на нашій хвилі. Ще трохи і ми дізнаємося імена переможців. Позиція 14. Знаєш, тільки там, де мій храм, я могла би залишатися собою навічно. Знову не закінчена гра, на повторі боротьба протирічна. Навіщо? Стіни, що зцілювали сотні разів. Старий керамзит, переміжку з бетоном, із гулом, із тоном. Тут спогадів тонна, та все одно вдома. Чуєш, я вдома, постріл грома. Знову кличе ціль, значить я готова. Що там далі? Та ще залі. Ніч порожніх вуличів, повнім залі. Що я залишаю?
залишаю за собою, тільки хто б це знав. Там я падала додолу, піднімала знаток, збирала по крупиці свої справжні як. Там нема тени за цих полі, аж ніяк. І я не відпускаю, не хочу тримати всередині зла. Мене ідеальні, то просто кривою, то рівно на зла. То просто кривою, то рівно на зла. Бай Ліпіч. Позиція 13. Обіймати мій відчинку і перегону ті сторінки вашого життя. Так прагнуть, як я. Часу має все минути, варто назавжди забути ту останню мить. Та все ж нехай болить. Напевно, даремно, лукали у пітьмі та мені там до, так там до. І сил не вистачає, тримаю чи втрачаю, мені темно, так темно, шляхом одним окремо, і там наші, так темно. Мама Ріка із піснею «Маємо» потрапила на 12-ту позицію чарту Top 100 Ukraine Dancing. Минулий рік був справді щасливим для співачки, адже вона нарешті вийшла заміж. І якщо ви не бачили кліп до цієї пісні, у ній ви знайдете кадр із її весілля. Тому пропоную дослухати наше шоу і за роботу. Нехай ваші пошуки стануть ще одним відкриттям у світі сучасної україномовної музики. Позиція 12. Кращих україномовних денс-треків 2020 року. Позиція Radio Station Kiss FM. Партнер проекту мужній бренд Козацька Рада представляє. Танцює вся Україна. Адже танці це частина козацького характеру. Ukraine Dancing на Kiss FM. Година вітчизняної клубної музики в жанрах EDM. Партнер проекту мужній бренд Козацька Рада. Український характер. Позиція 10. Місяць над містом так приємно.
Позиція 9. Завантажуй записи програм у розділі «Подкасти» на сайті kissfm.ua. Танцюй, не зупиняючись! Позиція 8. Я рахую раз, нас, все речі повінь. Я рахую два, і я вже в твої долоня. Я рахую три, і ти, і шум моє життя без вороття. Я рахую раз, і нас. Я рахую два, і я. Сто кращих україномовних танцювальних треків 2020 року. Позиція 7. Там де сідає за гори і долітає салют. Там де я сонце знов сходить. Придумовля дубля. Лунає голос на сході, на захід. Магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря. Туди, де колись кова моя. Дежа, там дежавю. Сон на боя, бачу сон наяву. Там дежа, там дежа, там дежавю. Ловлю твою вібрацію. Там дежа, там дежа, там дежавю. Сон на боя, бачу сон наяву. Там дежа, там дежа, там дежавю. Ловлю твою вібрацію. Українська вечірка у вашому плейлисті. Я рамку і кожного дня.
Пливемо, пливемо через моря туди, де колись кова моя. Там дежа, там дежа, там дежавю. Сон на боя, бачу сон на яву. Там дежа, там дежа, там дежавю. Ловлю твою вібрацію. Там дежа, там дежа, там дежавю. Сон на боя, бачу сон на яву. Там дежа, там дежа, там дежавю. Ловлю твою вібрацію. Позиція 6. Сам на сам бачу там вільні, ніби несла нас течія. Чому весь час ці мелодії буду там, де лунає моя. Ніби нічому, ніби, ніби нічому, потонув у тобі я. Полюбив тебе одну, карі очі бачить ті. Сам на сам на самоті, на її обличчі сяйові малюнки золоті. Які часи ти палав, які часи ти палав. Коли вони всі ніжурави. Клубна ейфорія від проекту Ліпіч. І коли сонце зодзвона на місто тягає, коли місто спить, втікає, яскраво палає. І коли сонце зодзвона на місто тягає, коли місто спить, втікає, яскраво палає. Очі ховала вона, як візерунки на полотні, зорі ясні мені лишила. Ніби нічому, ніби, ніби нічому, потонув у тобі я. Полюбив тебе одну, карі очі бачить ті. Сам на сам на самоті, на її обличчі сяйли малюнки золоті. Ти його часа кипала, коли вони сумі журави. Kiss FM. І коли сонце зодить вона на місто тягає, а коли місто спить, втікає, яскраво палає. І коли сонце зодить вона на місто тягає, а коли місто спить, втікає, яскраво палає. Позиція 5. Майка, ну і лобарда. Бомба, бомба, ракета, пушка. Пушка, граната, бомба, ракета, пушка, граната. Жінка, петарда, що тут сказати? Ukraine Dancing Top 100. Бомба, ракета,
Альона Альона та Київ Стонер. Кращого реп-дуету годі шукати. До чарту потрапив їх трек «Рятувальний круг» у машапі від діджея Фрукера. Позиція 4. Всім доброго ранку. Сьогодні на вулиці напрочуд чудова погода. Я оце подумала, а чому вам не прийти тренуватися до мене в зал? А поки я буду збиратися, ставте лайки і підписуйтесь. Ти мій рятувальний круг, рятувальний круг. Ти мій рятувальний круг, рятувальний круг. Ти мій рятувальний круг, рятувальний круг. Ще не забула той час, коли плавала рибка на дні. І що було треба для щастя мені, аби при собі всі тримали свій гнів. Я все малювала в уяві, що я не у ямі, що поміч є тисячі рук. А то були стіни і стеля, і я не мов скеля, навколо якої є круг. Мій рятувальник, чи є би тепло, ще так гріло, то кутав мене, хто би оберігав. Хто б навіть не словом, а ділом, а просто присутній, бо він і втікав. Схова би від цього на світі, та просто прийняв мене, не нарікав. А я вже давно прийняла його, він тільки мій, я його не віддам. Нікому ніколи, разом або вниз, або стрімко нагору. Разом ми мовчимо, сміємося хором, він завжди зі мною. Про нього говорять, скупі ілюзії, забили на правду, які в нього форми, якого він складу. Чому так кортить його всім обійняти? Чому він так мене дівчат? Під моїм серцем знову несеться. Інколи думаю, в чому той сенс? Як виглядаю, поруч з тобою? Я падала, ти ж уника мені болю. Я плакала, жити хотіла без тебе. Робила усе, щоб ти зник. Я сама ще не знала, що ж мені треба. Тепер я щаслива, хай гасне останні сірни. Дай мені відбір нема, коли інші слів нема. Якщо треба, візьми силома. Рятувальний круг, рятувальний круг. Моя спина біля твоїх рук. Ти не даєш мені впевненості в кожен рух. Рятувальний круг, а все інше брух. З тобою немало годин, не ходили, втекло вже немало води. Рятувальний круг прикриває животи. З тобою немало годин, не ходили, втекло вже немало води. Рятувальний круг. Слухай та завантажуй записи програм у розділі «Подкасти» на сайті kissfm.ua. Це моя воля, твої зусилля. Ти моя частка, ти мій символ. Де моя воля, твої зусилля. Ти моя частка, ти мій символ. Ти мій рятувальний круг. Коли зриває дах. Ти мій рятувальний круг. Коли на серці страх. Ти мій рятувальний круг. Без тебе як без рук. Ти мій рятувальний круг. Я мій ліпший друг. Ти мій ліпший друг. Партнер проекту «Мужній бренд Козацька Рада» представляє. Танцює вся Україна. Адже танці – це частина козацького характеру. Ukraine Dancing на KISS FM. Година вітчизняної клубної музики в жанрах EDM. Партнер проекту «Мужній бренд Козацька Рада». Український характер. 100 кращих україномовних танцювальних треків 2020 року. Позиція третя. Переможець. Я мала, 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 я
Третю сходинку нашого рейтингу зайняв трек від Андрія Бакуна і «Я мала». Артист розповідає, що в пісні йдеться про маленьку дівчинку, а цей вокал він наспівав самостійно і обробив його так, що слів ніхто не може розпізнати. Пісня стала доволі успішною і потрапила в ротацію не лише на Kiss FM, а й на інші світові танцювальні радіостанції. Зрештою, артист був нагороджений на премії Ukraine Dancing Awards. Kiss FM, Ukraine. Україномовних денс-треків 2020 року за версією порталу Ukraine Dancing. Позиція друга. Переможець. Сиди вдома, ти до неї не ходи і бійся грому, бійся темної води. Під шкірою прихована колискову для розбитих ліхтарів співає знову, аби ти пригрів усміхнена, врятована. Небезпечний знаю, ми не знаю сил, коли добра закохана вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце. Відчуй справжню силу музики в проєкті Ukraine Dancing. Ніжна, грізна, сумш у її очах, тікати пізно, вже танцює на ножах. Прекрасна і спокійна, небезпечні знайомі, не знайомці, коли кора закохана, вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це. Radio station. Yes. Чекай, жаль, не знала, жаль, її душа. Ці, хати не бити, не бити, не варто. А покохала, з ким була на ножах. Палась у світі чорна правда. Чекай, жаль, не знала, жаль, її душа. Ці, хати не бити, не бити, не варто. Позиція перша. Переможець. І нарешті ми наблизились до першої позиції в рейтингу ТОП 100 Ukraine Dancing 2020. Тому з радістю озвучимо ім'я переможця, чий трек набрав найбільше голосів від слухачів. Це чарівна співачка Злата Огнєвіч і її трек «Гола правда» у драйвовому реміксі від діджея Шнапса. Твоїх полей,
затянула, і ти повів мене в танок, і я про все геть забула, в твоїх обіймах тонула та правови. Ти ні на крок, ти ні на крок, ти чуєш голос, та кола, кайф в парі, а не соло, струм по тілу йде, як мене ведеш. Гола, це правда, гола, балаю, і ти балай, струм по тілу йде, знаю, в тебе теж. Мене хвилюєш, наче море, ти. Тобі довіритися прано, в руках твоїх не начитано. І не кажи, що це лиш танець. Ні, байле, не будь таким правильним. Байле, зі мною порушу правила. Байле, я пахну, як я вода. Байле, мені все мило, ти чуєш голос. Дякую всім, хто слухав цю програму від початку до кінця, тим, хто брав участь у голосуванні за топ-100 кращих україномовних танцювальних треків 2020 року, і тим, хто постійно підтримує наш проект. Почуємось вже наступного тижня. З вами був Нестор Ліпич. Партнер проекту «Мужній бренд Козацька Рада» представляє. Це була година україномовного денсу в проєкті «Ukraine Dancing» на KISS FM. Слухай щоп'ятниці о 21:00 з повтором наступного понеділка. Клубну музику з козацьким характером. Партнер проекту – мужній бренд «Козацька Рада». Український характер.